Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання 27. Який номер телефону експерта, що очолює лабораторію? Вихідні дані включають фото якихось антикварних речей. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Уважний розгляд вихідних даних не дає нам явних зачіпок, тому просто завантажуємо фото у пошук Google і отримуємо результат зі словами «скіфське золото». Детальніше вивчення об'єктів на фото веде нас до Мелітопольського міського краєзнавчого музею. Дізнаємося, що головний експонат називається «Гунська діадема». Зараз Мелітопольський міський краєзнавчий музей знаходиться на окупованих територіях, і золото, інші експонати перебувають під загрозою. Є стаття, що Росія відправила в Україну групу фахівців для цілеспрямованого пограбування культурних цінностей. Першим джерелом цього матеріалу є видання The Guardian. Знаходимо посилання на його сайт і проводимо цілеспрямований пошук по цьому сайту за запитом, наприклад, «скіфське золото». У відповідному матеріалі ми зустрічаємо ім'я антрополога Брайан Даніелс і згадку про лабораторію в штаті Вірджинія, яка відслідковує ситуацію з культурними цінностями України в умовах війни. Познайомимося ближче з Брайаном Даніелсом. Виявляється, що це досить відомий антрополог, проте працює він не в Вірджинії, а в Пенсільванії. Що пов'язує його з Вірджинією? Формуємо відповідний запит для фільтрування потоку новин. Ставимо зі знаком мінус слово «Україна». І, схоже, в якомусь матеріалі є зв'язок з Вірджинією. Це один з номерів журналу «Історія антропології». Тут є список членів редколегії. І, наприклад, перший із списку контрибуторів Айра Башков, схоже, має відношення до освіти в Вірджинії. Шукаємо інформацію по ньому. Потрапляємо на сайт Вірджинського університету. І тут є номер телефону Айра Башкова, але питання, чи не очолює якусь лабораторію. Перевіряємо це з допомогою відповідного запиту. Якась лабораторія згадується. Тут є назва «Світ – наша лабораторія». І очільником тут є саме Айра Башко. Але що це? Це проект, який залучає колишніх студентів. І мова йде про курс з відповідною назвою. Але курс – це не те саме, що лабораторія як установа. Тому формуємо інший шоковий запит, де наголос робимо на лабораторії і на українській культурній спадщині. Отримуємо матеріал про те, що в сільській місцевості Вірджинії відслідковують ситуацію з культурною спадщиною в Україні. І в цій лабораторії працює Хайден Басет. Назва лабораторії – лабораторія моніторингу культурної спадщини. І діє вона при Вірджинському музеї натуральної історії. Але чи Хайден Басет очолює цю лабораторію? Далі в статті ми бачимо, що він директор, а це серйозно. Також звіряємо, що дійсно є зв'язки між Хайденом Басетом і Брайаном Даніелсом, який згадувався раніше. Залишається дізнатися телефон Хайдена Басета. Спробуємо це зробити з допомогою прямолінійного запиту в стилі лобової атаки. Є посилання на Вірджинський музей, але за ним чомусь не вдається перейти. Спробуємо підставити це ж посилання у браузер Tor. І нам вдається.
бачимо сторінку Хайдена Бассета, де є його електронна пошта, але телефон відсутній. Внизу сторінки ми бачимо якийсь номер телефону. Очевидно, це загальний телефон музею. На сайті присутній пошук. З'ясовуємо, що ще є про Хайдена Бассета, але виявляється, цей пошук не працює. Вертаємось до пошуку через Chrome, формуємо запит зі словом «relate», який має показувати подібні номери телефонів, які можуть бути працівників музею. І дійсно зустрічаємо ще один номер телефону поряд з іменем Хайден Бассет, але за цим посиланням не вдається коректно перейти. Тому робимо перевірку із введенням поряд номерів Хайдена Бассета і знайденого номеру. В результаті видачі отримуємо знову посилання на Вірджинський музей. Нам вдається заходити сюди за допомогою браузеру Tor. Бачимо сторінку про персонал і серед інших працівників тут є Хайден Бассет, допоміжний куратор з археології. І є номер телефону 276-634-41-76. Отже, правильна відповідь з телефонним кодом Сполучених Штатів Америки плюс 1-276-634-41-76. Чи можна вести розшук культурних цінностей без допомоги експертів? Дякую за участь у розслідуванні.